У Нью-Йорку вночі посиніло небо. Відео аномального явища одне за одним почали ширитися мережею. Згодом з'ясувалося, причина явища – вибух трансформатора на енергетичному заводі Consolidated Edison у Квінсі. Він забезпечує електрикою весь Нью-Йорк та округ Вестчестер. Через аварію без освітлення залишився аеропорт Лагардія. Виникли затримки руху метро. У поліції заявили, що вибух спричинила несправність обладнання. Ознак зовнішнього втручання немає.